Слава Богу! Як можна багато сказати слізьми, коли ти стоїш одиноко в пітьмі, коли у тривозі стискаєш уста, тоді скаже більше сльоза, ніж слова, коли рана у серці нестерпно щемить, коли від страждання душа все болить, тоді почуття не у гучних словах, виливається все у гарячих сльозах, коли тяжко йти і пронизує страх, коли сумнів дається в змарнілих очах, не дає для молитви відкрити уста, нехай скаже Христу, тоді тиха сльоза. Коли мріям здійснитись, твоїм не судилось, коли все, що хотілось, одну мить розбилось, як же все оце пояснити словами? Нехай біль твій прольється рясними сльозами, коли в душу неждано прийде пустота, зрозуміти так важко свої почуття, і не в силі потрібні слова підібрати, доручити все ж краще сльозам розказати. А коли в боротьбі ти не встояв, упав, коли ворог із серця мир Божий забрав, а слізьми виливається горе і біль, стане легше в душі, ти повір. Коли серце сповняє Господня любов, коли гріх омиває свята Христа кров, коли Духом Святим Бог вселяв благодать, щоб зміцняти, втішать, у дорозі тримать, не спинити подік тоді вдячності сліз, за усіх нас Христос стільки мук переніс, нехай славить Ісуса спасенна душа, часто сльози говорять палкіш, ніж слова. Амінь.